Шановні військовослужбовці, працівники та ветерани Національної гвардії України. Від імені громадян України щиро вітаю весь особовий склад з сьомою річницею створення Національної гвардії України. Ваша історія нерозривно пов'язана з історією боротьби українського народу за власну незалежність за нашу територіальну цілісність у критичній. Для держави момент новостворене формування об'єднало у своїх лавах військових правоохоронців та добровольців патріотів. З перших днів російської агресії ви були в епіцентрі подій, які вирішували долю України. У травні 2014 року відбулось перше пряме бойове зіткнення з проросійськими найманцями на околицях Слов'янська завдяки вашій активній участі, стійкості та. Мужності вдалося зупинити розповсюдження частиною України сумнозвісного вірусу сепаратизму. У Краматорську, Маріуполі, Слов'янську, Северодонецьку, Лісичанську та в десятках інших населених пунктах Донбасу знову замайорів синьо-жовтий український прапор. А ще наш прапор залишився майоріти над Харковом у найбільш напружені дні протистояння. Тоді ми змогли. Відстояти не просто першу столицю, але й фактично відстояти всю Україну. Сьогодні географія завдань воїнів-гвардійців не обмежується районом операції Об'єднаних Сил. Ви завжди там, де виникає гостра потреба у забезпеченні законності та справедливості. Ви щоденно допомагаєте нашим поліцейським захищати публічну безпеку та громадський правопорядок. Лікувальні заклади Національної гвардії України першими приймали громадян, евакуйованих з китайського уханю. Авіація доставляла вантажі та медичні бригади. Спецтехніка здійснювала дезінфекцію міст, а особовий склад забезпечував здійснення карантинних заходів по всій нашій країні. Ці заходи, на жаль, не дозволили нам сьогодні з вами. Зустрітись у звичайному форматі, однак це тільки тимчасові складнощі, які ми обов'язково подолаємо і обов'язково побачимось, щойно Київ вийде з червоної зони. В цей день варто також згадати, що понад півтори тисячі нацгвардійців у достойні високих державних нагород, а п'ятеро воїнів на превеликий жаль посмертно у достойні званням. Героям України. Втім, я впевнений, що для більшості українців ви всі герої, які щоденно виходять на службу, щоб берегти спокій громадян та суспільства. І суспільство віддячує високим рейтингом довіри до воїнів Національної гвардії України, який стабільно є одним з найбільших серед військових та правоохоронних формувань. Я бажаю вам. Завжди тільки примножувати цю довіру бажаю вам і вашим рідним бути здоровими. Бажаю наснаги, сил у нелегкій службі на благо українського народу. Щиро вітаю вас з професійним святом. Слава Україні!